на вулиці дуже холодно, через це обірвався трошки стрім. Дивіться, ви подивитеся, які конструкції застала я на Майдані. І я показав Нацгвардію з автоматами, власне, біля окопспілки, а зараз ми стоїмо в глобусі також. Бачите, будь ласка, а що сталося? А що ви зі зброєю зараз? Громадського порядку. Якщо вас щось цікаве, давайте звернутися. Ні, ми знаємо, буде можна звернутися, це зрозуміло. Ну, власне, самі все бачите особисто. Я давно не пригадую, щоб охорона громадського порядку відбувалася з автоматом Калашникова і зі зброєю. І, власне, ще раз хочу проговорити те, що я почав пояснювати, що це, власне, демонстрація того, як ця влада начебто не боїться мирних маршів. Власне, саме мирних маршів вони бояться. І причина це кілька. Перша. І головна причина – це легітимізує, це показує легітимність всіх тих вимог, які ми проговорюємо. Тому що окрім виборів, фактично, референдуму і депутатів, які голосують начебто як наші представники, нам намагаються нав'язати, що іншого легітимного способу народного волевиявлення не існує. Але це неправда. Весь цивілізований світ працює також за політичними правилами, в рамках політичної культури якої існують масові протести, мітинги і марші, які, власне, підтверджують позицію людей, не чекаючи виборів. І, як правило, в цих країнах, нормальних країнах, завжди є політична реакція на масові протести. Це показала Бразилія у 2015-2016 році, пославши президента у відставку через імпічмент, Південна Корея, Словаччина, Румунія. В Румунії домоглися не підписання пом'якшення антикорупційних законів. Словаччина вже уряд пішов у відставку. В Південній Кореї уряд, президент теж був посланий в імпічмент. І, власне, це теж не закріплено в цих країнах жодним чином чи на рівні закону, чи на рівні конституції. Це просто усвідомлення політичної відповідальності. Тому що, якщо немає політичної реакції на мирні масові волевиявлення, як правило, завжди за ними слідують суспільні потрясіння. Ми не хочемо суспільних потрясінь, ми не хочемо революції, ми хочемо еволюції в цій країні. Ми хочемо, щоб країна розвивалася. Але до тих пір, поки у влади не буде політичної реакції, завжди будуть країну потрясати революції. Ми виходимо на мирні марші. І ми будемо виходити до тих пір, поки ця влада це не усвідомить. І вони саме цього більше всього бояться. Тому що всьому світові ми показуємо, що нас є багато, що їхня сьогодні державна окупація держави є нелегітимною. І, власне, цього вони бояться найбільше. Тому що зі збройним повстанням якраз вони дуже легко можуть впоратися. З очевидних причин, не буду пояснювати, це зрозуміло. І ми не хочемо цього також, тому що це може і наш агресор сусідній скористатися, російський, і будь-хто. Ми вважаємо, що потрібно використати цей інститут політичний у вигляді мирного маршу. Тому завтра ми будемо тут. Сьогодні ми будемо пробувати встановлювати сцену. Я ще раз зараз спробую показати, що відбувається на Майдані з конструкціями. Ви побачите, що як тільки ми оголосили мітинг на 18 число, знову весь Майдан заставлений. Причому заставлений залізяками, які не несуть жодного смислового навантаження. Просто, щоб закрити Майдан. Мало того, що Майдан нас крали, так ще й країну крали. Ідемо, то я вам ще раз покажу. Весь периметр оточений. Там Нацгвардія, і там Нацгвардія, і поліція стоїть, фактично паралізований центр міста повністю. Хоча людей на цю виставку багато не ходить. Виставка потрібна, важлива, але ж не за рахунок інших протестів, не за рахунок нас. До речі, це за бюджетні кошти. Ще раз вам покажу.